Сьогодні говоритимемо про топки. Чи знаєте ви, що топки – це серце каміну? Деталь від правильного вибору якої залежить, наскільки надійно камін працюватиме як опалювальний пристрій. Тож сьогодні роздивимося їх разом. Закрита топка – серйозний теплотехнічний пристрій. Він має бути стійким до високих температур і деформацій впродовж усього періоду експлуатації. Топки обладнано простим і надійним відкривним механізмом, що захищає від опіків. Вбереже топка і від надмірних витрат, бо ж економічність – її характерна ознака. Малі об'єми палива забезпечують ККД каміну до 80%, а це істотна перевага проти відкритих камінів, які дають до 15%. До речі, інтенсивність горіння можна контролювати, додаючи або перешкоджаючи надходженню кисню у топку. Жаростійке скло може бути сегментним, призматичним, пласким та радіальної кривизни. Обирайте на власний смак. Відчиняються дверцята у бік чи вгору. З таким механізмом зможете милуватися вогнищем, як у відкритому камінні. Підйомний механізм на ланцюгах з мінімальним люфтом надійніший. Натомість механізм на тросі, де люфту немає, дуже простий у користуванні. А ось такі труби забезпечують додаткове тепло у оселі. Якщо сумніваєтеся, чи впишеться топка в камінний портал, дивіться уважно. Бачите? Все чудово.